Стоп-реєстрація ЦВК закінчила з кандидатами на вибори до Верховної Ради. Парламентський купол, вочевидь, буде здивований. Коміки, шоумени, ресторатори, гімнасти, співаки, топ-менеджери, звісно, будуть і старожили, але запит суспільства на саме такі нові обличчя трохи дивує. Конкуренція шалена, тому мажоритарники засівають округи хто чим може. Ліки, їжа, навіть шматки асфальту. А ще виборчі бюлетені ряснітимуть клонами. Цього року їх рекордна кількість. Головне, щоб битва за електорат не перетворилася на битву кандидатів, бо один вже під крапельницями. Місяць представники партії та самоусуванці несли теки з документами до центру виборчкому. Інформацію перевіряли декілька днів. У порівнянні з попередніми виборами охочих обиратися менше. Реєстрація завершилася, кандидатами стали не всі. Майже 6 тисяч кандидатів у списках і на мажоритарці. Це на півтисячі менше, аніж на попередніх виборах. Середньостатистичний кандидат – це 42-річний самовисуванець із вищою освітою. Жінок у списках буде утричі менше, ніж чоловіків. Наймолодшому кандидату – 21, найстаршому – за 80. Серед кандидатів – найбільше директорів підприємств, на другому місці – безробітні. 225 депутатів обираються у загальнодержавному багатомандатному окрузі. 225 депутатів обираються в одномандатних округах. Як розміщуватимуться партії в бюлетені, визначили жеребкуванням у центр виборчкомі. 9 номер. Дякую. Утім, процедуру доведеться повторити. До перегонів долучається рух нових сил Михаїла Саакашвілі. Раніше ЦВК відмовила йому в реєстрації, але суди це рішення скасували. Містилися документи про прийняття рішення 8 травня про необхідність провести з'їзд для того, щоб висунути кандидатів в народні депутати на вибори 21 липня. В країні ніхто 8 травня ще не міг знати, навіть пан Володимир Зеленський, мабуть, не знав про те, що будуть вибори 21 липня. Центральна виборча комісія виконувала замовлення. Нагадаю, що якщо є технічна помилка в будь-яких документах, вона виправляється. Точно не братиме участі у виборах комуністична партія, чия ідеологія в Україні заборонена. Отримали відмову в реєстрації і кілька чинних народних обранців, серед них Аркадій Корнацький та Володимир Парасюк. У ЦВК пояснили узагальнено. Їхні документи не відповідають вимогам закону. Все, спасибо большое. Точну причину відмови в реєстрації озвучили щодо колишнього глави адміністрації Януковича Андрія Клюєва. З 2014 року не мешкає в Україні. Чи будете ви брати участь в парламентських виборах? Проживання за кордоном останні 5 років стало перешкодою для кандидування нардепа-втікача Олександра Онищенка. Теж відмова. Дуже хочеться, щоб спорт став культом в нашій країні. На окрузі, де планував іти на вибори Онищенко, зареєструвалася його дружина, гімнастка Ганна Різаддінова. А вибори для одного. Вирішило співоче подружжя Білоножків. У депутати подався лише чоловік. Віталій Білоножко у список сили і честі Ігоря Смишка пішов без дружини. Співак Іво Бобул теж не пасе задніх. Йде від партії «Патріот». Представники шоу-бізнесу у списках чи не кожної політсили. Однак шанси стати депутатом є не у всіх, пророчить свіжа соціологія. Серед опитаних виборців найбільше підтримки у партії «Слуга народу». На другій позиції – проросійська опозиційна платформа «За життя». Долають прохідний бар'єр, за прогнозами соціологів, ще три партії – «Голос» Святослава Вакарчука, «Європейська солідарність» та «Батьківщина». Однак їхні відсотки у соціологічних опитуваннях різняться. Щоб потрапити в лідери соціологічних досліджень, підготовку до виборів претенденти на мандат почали задовго до офіційної реєстрації. Методи агітації не завжди законні. Я запрошую на цю сцену своїх колег з групи «Океанельзи». Святослав Вакарчук роздає безплатні концерти. Музикант запевняє, це не агітація. Комітет виборців України так не вважає. Така ж ситуація і з «Слугою народу». 95-й квартал, працівники якого є кандидатами в депутати від цієї політсили, їде в тур країною. Це фактично різновид підкупу виборців. Безкоштовний хліб чи безкоштовні розваги – різниця між цим досить незначна. Та найбільше порушень комітет виборців зафіксував на мажоритарці. А чи то посилки, не знаєте? Такого
вам діло, чого тяжко? Ну, Альда, куди діло? Подкупу збирателі. Настойка боярышника. У Харкові від імені фонду кандидата пенсіонерам надсилали пакунки з медикаментами. Активісти довідалися, викликали поліцію. Заведено уголовне производство в управлінні поліції по статті 160 частини 4 нарушення збирательного процесу. Кандидат у депутати, нинішній член фракції БПП, грає у мовчанку. Чи його пакунки не повідомляє з пресою, не спілкується. Там фонд Грановського ні, ну там вже ні, так коротше, не написано. Фонд Олександра Грановського, я читати вмію. Фактично, це дійсно носить ознак непрямого підкупу виборців. У Чернівцях кандидатка-мажоритарниця у нинішньому парламенті теж у фракції БПП без дозвільної документації щинила ремонт дороги. Міський голова критикує, а от комунальники – за. Вибори, вона кандидатом стала, народні депутати, згадала вперше за 7 років про Чернівці. Я вітаю такі дії, тому що дійсно вулиця в жахливому стані. Сама ж кандидатка переконує, гроші виділили бізнесмени, а харчами ремонтників забезпечують місцеві. Моя робота – тільки допомогти звести громаду з тими, хто дає гроші. Інша особливість виборчих перегонів – кандидати-клони. Лише із прізвищем Зеленський ЦВК зареєструвала аж 8 осіб. Буквально в кожному окрузі ми можемо знайти кандидата-клона. Тобто у нас певна атака клонів. Ця проблема є масовою і насправді в неї немає як такого якогось юридичного чи правового вирішення. 94-й округ, Київщина. Шанси на перемогу тут мають кілька кандидатів. Зокрема, телеведучий Олександр Дубинський від «Слуги народу». Слава Україні, героям слава! Це привітання, по суті, є нацистським. Та самовисуванець, а до того депутат від БПП Ігор Кононенко. Дубинських в окрузі висувається 4, а Кононенків – 3. У своїх біографіях кандидати пописували і організації, назви яких схожі до великих партій. Як от ТОВ «Солідарність Плюс» чи ПП «Слуга народу». Схожа ситуація з кандидатами-клонами ще на кількох округах. Заявив один з кандидатів народного депутата про те, що йому відомі факти реєстрації на одному з округів двійників, за яких внесені відповідні кошти, яким за участь в цій виборчій кампанії виплачені грошові кошти також. Значно серйозніший злочин – замах на вбивство – розслідує поліція Сумщини. В Конотопі напали на колишнього мера та кандидата в депутати Артема Семеніхіна. У чоловіка відкрито черепна мозкова травма та забій головного мозку. Напад Семеніхін пов'язує з виборами. Замаху на моє вбивство я звинувачу особисто Ігоря Балатка, люди якого і вчинили на мене замах. Причина звинувачень цих мені невідома. Впевнений, що правоохоронці ретельно розберуться. Загалом, за час підготовки до 21 липня, комітет виборців уже зафіксував близько десятка випадків тиску на кандидатів та партії, як-от напади, обшуки та псевдомінування штабів. Радять учасникам перегонів бути пильними. До виборів залишилося 3 тижні. Сергій Барбу, Сергій Клименко. Час підсумки.